Щоранку з території колишнього автопарку виїжджає 20 автобусів, що курсують містом, та 40 машин приміського сполучення. Кожен автобус, котрий виходить у рейс, перевіряє автомеханік. При заїзді перевіряється досконально і при виїзді досконально перевіряється. При заїзді досконало перевіряють і при виїзді досконало перевіряють. Посилили вимоги. Якщо ви пам'ятаєте, є євростандарт. Євро-1, Євро-2, Євро-3. Значить, гума тут на зиму перезута вся. Так що проблем тут немає. Водії стараються. Ну, всіляке буває. Поїздив трохи, там десь тяга ослабла. Підказали, він поїхав і виправив. Так що люди аби як не працюють. Даже люди спустя рукава не делають. Олександр Білецький 2 роки працює водієм на 22-му маршруті у Хмельницькому. Каже, стежить за тим, аби транспортний засіб був справний. Поломок таких основних нема, стараємося, дивимося за автобусом. Саме головне – це рульові механізми, колеса, тормоза. Так, все. Лампочки, все, що горіло, все, що працювало. Щоразу перед виїздом на маршрут водій зобов'язаний обстежитися у лікаря. Якщо у водія тиск 150 на 100, керувати громадським транспортним засобом він не може. Також забороняється керувати, коли апарат показує щонайменше 0,3 проміли алкоголю у крові. Журналі відмічаємо водія, фамілію, ім'я, отчество, які жалоби є, міряємо тиск і обов'язково відмічаємо время. Походженням медогляду. Водій приходить, дає скарги, там серце болить, голова болить, насморк, температура, то ми звільняємо і даємо направлення водію в поліклініку до лікаря. За словами старшого державного інспектора відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Олега Вакалюка, під час ранкової перевірки виявили кілька несправностей. На даному заході сьогодні було перевірено близько 40 автобусів, складено 6 актів порушення законодавства про автомобільний транспорт. Основні такі порушення – це не працюють задні ходові вогні, не працюють сполучники, відсутня в омивачу вода, додатково встановлені сідушки і один факт. Це позагаражне зберігання транспортного засобу. Олег Вакалюк додає, водіїв за порушення не штрафують. Акт складається на перевізника. Якщо впродовж року буде виявлено те саме порушення, власник транспортного засобу змушений буде платити 680 гривень штрафу. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.